Герої не вмирають. Так хотілося б вірити в це, але війна щодня забирає відважних українців. Його звали Максим Лях. Він боєць добровольчого українського корпусу на псевдо «Фрост». Він один з тисяч мужніх оборонців, які ціною власного життя виборювали мир в Україні. Максим загинув 5 травня у самому пеклі Бахмута. Проводжали у вічність воїна, якому назавжди 23 сотні людей. Із синьо-жовтими прапорами та квітами нескінченним потоком люди йдуть попрощатися з героєм. Сотні людей у вічність проводять мужнього сина України Максима Ляха. Щоб Господь прийняв його в свої оселі, щоб простив йому всякі прогрішення, вольне і невольне. Окрім матері, батька, родичів та коханої, прийшли й незнайомці, які вдячні Максиму за все, що він зробив для України. Алілуя, алілуя, алілуя. Прощалися з воїном у рідному для нього селі Топила, що на Нікопольщині. Максим Лях на псевдофрост. З перших днів війни добровольцем подався захищати рідну землю. Разом з ним пішов і молодший брат Максима Іван. Більше року брати були в пеклі найгарячіших точок. Не шкодуючи себе, вони робили все можливе задля перемоги. І ні на хвилину не боялись ворога. За декілька днів до свого останнього бою Максим врятував молодшого брата. Він витягнув тяжкопораненого Івана з поля бою. Того ж часом евакуювали, а Максим ще 8 днів під щільними обстрілами боровся з ворогом. Він 8 суток не їв, не пив і не спав. 8 суток їх не могли вивезти. Дорога одна. Туди завезти можуть, вивезти не можуть. Війна не закінчилася. Пам'ять у мого сина. Помагайте кожному військовому. Ми повинні перемогти цю нечисть. Схиляє голову перед старшим братом молодший. Там, де саме більше крові. Він мені гадав, коли я виходив з Бахмута. Точніше, я спитався. Він спас мені життя. Я вже думав, що він мене відтягнув. Я пам'ятаю його взгляд, останній взгляд. Він витягував мене зуби. Він мені казав, братан, ти будеш жити, ти не вмреш. Я тебе витягну, брат. І він витягнув мене. Він зайшов ад. Я для того, щоб ви всі могли спокійно спати. Пам'ятаю його як героя. Слава Фросту! Слава Фросту! Провести в останню путь героя прийшли й побратими Максима. Моліться за наших дітей, за наших всіх воїнів. І тих, хто не повернеться більш ніколи. Слава Україні, слава нашим героям. Наш син Янгол, ми його відпустимо. Я знаю, що йому тепер легше. У вічність Фроста проводять навколішках. В якусь мить за героєм почали сльозити і небеса. Родина Лілії та Сергія за весь час російської агресії допомагали і допомагають українському війську. Томаківські волонтери врятували сотні життів наших захисників. Але найрідніше – життя сина війна несправедливо відібрала. Цю родину знала вся Томаківка, знає вся Томаківка, скільки вони всього зробили для родини, скільки для конкретно для нашої Томаківки, для всіх воїнів, і не тільки тут, і не тільки, але й на передовій. Всі знають цих хлопців і мужніх воїнів. Наша вдячність хлопцям і родині за те, що вони зробили, вона не закінчиться ніколи. Максиму тепер назавжди 23. Добровольці, вони трохи інакше, ніж мобілізовані, знаєте, вони не шукають відмазок, просто є завдання, вони його виконують якомога краще. Ситуація в Бахмуті складна, так, щоб прям вийти звідти складно. Назавжди молодий, з легкою посмішкою та безстрашним духом. Таким залишиться у пам'яті Максим Лях. Він був дуже працелюбний. Я навіть відчувала інколи, знаєте, коли спілкувалася з ним, мені здавалося, що він набагато доросліший навіть за мене, коли хотів відстояти свої погляди. І коли я дізналась про те, що він пішов захищати нас, я розуміла, що він інакше поступити не міг. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.